Масштабні спортивні змагання серед освітніх закладів Хустської громади відбулися у Хусті цими вихідними. Під егідою Хустської міської ради ми зараз цю спартакіаду проводимо. Три неділі назад ми також день фізкультурника святкували, чи день фізичної культури і спорту. Дійсно, повинні підтримувати наших діточок, щоб не сиділи вдома, щоб були все якісь чимось зайняті. І спорт це дійсно допомагає. Ви бачите, що дітки краще будуть на стадіоні, ніж за шкільними партами. Спартакіаду з легкої атлетики серед юнаків та дівчат урочисто розпочали парадом. Традиційна в Хусті спартакіада для учнів закладів загальної і середньої освіти, але через карантин, через воєнний стан спартакіада була в нашій громаді на паузі. Зараз ми вирішили відновити цю прекрасну традицію. Біг, стрибки у довжину з місця та віджимання. Школярі змагатимуться в силі, спритності та швидкості. Приймає участь 15 шкіл в двох вікових категоріях, це 5 і 6 класи. В цілому це 30 команд, в середньому кількість дітей 150, ну, плюс-мінус, там залежить від стану здоров'я, хтось може не доїхав. Також на наступний тиждень ми також будемо проводити змагання серед дівчат по футболу, тому що хлопчиків у нас, самі розумієте, це традиційно хватає, а зараз так стоїть питання, постановка питання, що треба ініціювати і дівочий, і жіночий футбол. Тому ми хочемо провести, раз кущові будуть змагання в селах, а на наступний тиждень фінал ми також плануємо, 12 команд будуть брати участь у нас на стадіоні. Школярі прагнуть не тільки продемонструвати свої спортивні здібності та позмагатися за першість, а й провести час з користю для здоров'я. Чудовий день сьогодні. Очікую на перемогу нашої школи. Спорт – це життя. Ми повинні розвиватися, не сидіти в телефонах довго і нудно, бо будемо ходити в окулярах. Мені теж дуже ся подобає спорт. Моя мама теж була дуже великою спортсменкою. Вона ходила дуже на багато різних змагань. І я теж думаю ходити від неї. Ну, вона мене теж вчить, що треба займатися спортом і ходити на змагання. Всі учасники гідно представили свої навчальні заклади та продемонстрували хороші спортивні показники. Мені дуже сподобалося, надіюсь, наша школа виграє. Я дуже хотіла, тільки боялася. Ну, думаю, ми виграємо. Мені дуже було цікаво прийти на ці змагання, попробувати, чи я зможу, чи я не зможу кудись, ну, зайняти якесь місце. Мені дуже цікаво займатися спортом, бо треба розвивати свою цікавість. І, ну, якщо у тебе дистанційне значення, то не значить, що треба лежати в ліжку і нічого не робити, а займатися, кудись ходити, записатися, чи може попробувати щось. Попри всі труднощі та перешкоди, традиційна спартакіада з легкої атлетики серед юнаків та дівчат у Хусті цього року пройшла успішно.